Президент Віктор Янукович поїхав на два дні до Москви. В російській столиці він зустрінеться із президентом Медведєвим і з новообраним Путіним. Про що говоритимуть і які очікування від цього візиту, ми спитаємо в Маргарита Ситник. Маргарита, вітаю. З чим виходить Київ на перемови і на що сподівається? Вітаю, Наталко. Це перший візит Віктора Януковича до Москви після обрання Путіна президентом. Сьогодні він взяв участь у засіданні Євразійського економічного співтовариства. Януковича сюди запросив офіційно ще діючий президент Дмитро Медведєв. Україна не є членом ЄвразЕС, а виступає у ролі спостерігача. Натомість жодна з таких зустрічей не обходиться без запрошень для України приєднатися і до ЄвразЕС, і до Митного Союзу. Але напередодні свого візиту Віктор Янукович в інтерв'ю російській пресі чітко дав зрозуміти, що Україна поки що не збирається до жодних з цих економічних об'єднань. Українська делегація на переговорах за зачиненими дверима пропонувала співробітництво з Митним Союзом за формулою 3+1, але Росії формат такий не підходить. Москва сьогодні дала зрозуміти усім країнам-спостерігачам, таким як Україна, щоби не дивувалися економічним складнощам. Ну, такова життя. Значить, якщо ти участвуєш в якомусь в международном образовании, ты получаешь определенный набор привилегий. Если ты в этом международном правосубъектном объединении не участвуешь, соответственно, у тебя могут быть сложности. Нашу позицию мы считали важным донести до сведения некоторых наших государств-наблюдателей. Звичайно, що країни, які навіть є країнами-сусідами, але при цьому не є членами таких союзів, будуть в певному сенсі економічно страждати, тому що ці ринки будуть захищені. І саме в процесі цього обговорення була знов-таки з української сторони запропонована ідея 3+1, яка на сьогоднішній день не отримала такого публічного обговорення або глибокого обговорення, але ми все ж таки вважаємо, що така ідея має сенс на життя. Втім, навіть не перспективи вступу до економічних об'єднань привели Януковича до Москви. Це, скоріше, привід зустрітися з новим старим керівництвом держави. І завтра така можливість буде. Віктор Янукович зустрічається з Володимиром Путіним, його підмосковній резиденції в Новоагарьова. Тем накопичилося багато, це і газ, і сирна війна, і інші питання. Студія. Дякую, Маргарита Ситник з Москви, про перспективи російсько-українських перемов.